І там був лис Степан, рижий лис, якого ми часто зустрічали в місто Прип'ять, і він приходив, і ми завжди брали якийсь корм, і Степану лису, там їх два, але такий Степан дружелюбний, він завжди підходив, і давали ми йому з руки харчуватися. Про поїздки в Чорнобильську зону згадує власник туристичної фірми в Хмельницькому Олександр Бондар, що возив туди відвідувачів. Популярність Чорнобиля як туристичної пам'ятки, каже, стала розвиватись в середині 2000-х років. Однак інтерес туристів з усього світу до 30-кілометрової зони зріс після виходу у 2019 році американського міні-серіалу «Чорнобиль», каже Олександр. У всіх вражень, коли він їхав туди, і ви знаєте, змінилось просто повноцінно 100%, тому що те, що вони чули, читали, дізнавали джерел, і коли вони це відчули, пройшлися по екскурсійній частині, пройшли по містах, побули біля реактора, вони повноцінно мені здалося, що яке це було місце потужне, де всі приїжджали просто, як би сказати, що розчаровані, да? Тобто, що можна було врятувати більше людей. Кожна локація є вражаюча. Це ближче, коли ми йшли дивитися недобудовані енергоблоки, коли ми заходили, величезні труби величезні стояли ехом, коли ми приїжджали, там знаходиться така радіолокаційна антенна, її називають «Дятел», да? Тобто, або іншим назвами «Дуга-2» або «Чорнобиль-2» її називають. Це величезна, довжиною йде, якщо не помиляюся, до 480 метрів довжиною, і висота її 120 метрів. Тобто, коли ти стоїш біля такої масивної антени, да, яка зараз нікому не потрібна, то вона залишилась чому? Тому що її важко демонтувати. Олександр згадує, попит на тури до Чорнобиля був стабільним. Туристичний сезон відкривався в березні, закривався в грудні і за цей час, каже, возив невеликі туристичні групи до 20 чоловік 1-2 рази на тиждень. Сама програма була не дешева. Це не сприяло тому, що це заробіток агенції, да, будемо говорити про наші, тому що сам членський внесок для дозволу, який надається, він коштує кошти великі. Далі величезна страховка коштує. Плюс видавалося кожному такі невеличкі, будемо говорити, як флешка, видавалося. Це накопичувач, який люди отримували, коли вони заїжджали на територію Чорнобильської зони. І цей накопичувач, він був номерний за кожною людиною, згідно дозволу, він мав номер, не ніс. І вони здавали, потім ці накопичувачі перевіряли, чи людина, коли десь відвідала, чи вона набрала якоїсь негативної радіації, тобто накопичений організм, чи є, чи немає цього. Якщо це спричиняло, то тоді людина до обстеження брали на медичне. Останній тур, говорить Олександр, здійснив у грудні 2021 року. На кінець 2021 року по всій території було зроблено класне дорожнє асфальтове покриття, зробили мости нові, тобто там були проблеми з мостами, зробили мости, відреставрували повністю ціну, що ти їздив по гарних дорогах, гарний цей, зробили безліч таких локацій цікавих для туристів, позвозили різні старовинні машини, да, легкові машини, автобуси і каруси, відновили парки, відновили локації. Наступні поїздки, каже Олександр, були розплановані на всі вихідні літа 2022 року. Та поки діє воєнний стан, Чорнобильська зона закрита для туристів. В планах після нашої перемоги в нього вже є 3 туристичні групи, охочих поїхати в зону відчуження. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.